Вітаю, друзі! Мене звати Владлен Мараєв. Ви на каналі Історія без міфів, де ми, як завжди, розповідаємо про минуле України та світу без прикрас і фальсифікацій. Підписуйтеся на Історію без міфів і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наших нових відео. Хай квітне український YouTube. Шановні друзі, сьогодні у нас стрім, і тема цього стріму – радянська окупація країн Балтії – Литви, Латвії та Естонії. Цю тему обрали патрони нашого каналу. 54% наших патронів проголосували за саме таку тему, тож ми її сьогодні випускаємо в ефір. Про це сьогодні будемо говорити детально, докладно, а наприкінці стріму я відповім на ваші запитання з чату, але дуже прошу вас, друзі, залишайте їх після основної теми, для того, щоб було зручніше їх побачити і потім дати на них відповідь. Отже, рушаймо. Спочатку давайте проаналізуємо і розберемося із тим, що собою являли Балтійські держави в міжвоєнний період, 20-30 роки. У нас ця тема досить таки маловідома. Їхня доля здебільшого вважається якоюсь такою десь на узбіччі історії Європи і взагалі загальносвітових процесів, а там відбувалися дуже і дуже цікаві процеси, цікаві речі. Балтійські держави, на відміну від України, на превеликий жаль для України, але змогли вибороти свою незалежність під час революційних подій і розпаду Російської імперії. Україна, як ми знаємо, на превеликий жаль, не змогла цього тоді зробити. Литва, Латвія, Естонія стали незалежними і змогли в 1921 році вступити до Ліги націй. В міжвоєнний період зрозуміло, що вони перейшли до побудови національних держав, однак створити повноцінні та стабільні демократії, слід визнати, їм таки не вдалося. Постійні політичні кризи, часті зміни урядів, нестабільність – все це призвело до того, що в кожній із країн Балтії встановилися врешті-решт президентські диктатури. Наприклад, в Литві. В Литві переворот стався практично одразу після того, як в сусідній Польщі відбувся переворот 1926 року, де до влади прийшов Юзеф Пілсудський. Аналогічна подія відбувається в Литві, теж у 1926-му, наприкінці. До влади, всю владу в своїх руках отримує президент Антанас Сметона. Він був проголошений лідером нації офіційно, запровадив цензуру, частковий культ своєї особи, причому навіть на честь президента назвали єдиний корабель військово-морських сил Литви. Це був мінний тральщик президента Сметона, литовською мовою. При владі за правління цього президента перебувала партія, яка називалася Союз литовських націоналістів. Діячі лівих політичних сил потрапляли під репресії і різноманітні переслідування. Найвідоміший випадок – це акція проти комуністів Литви. 4 керівників місцевої комуністичної партії було заарештовано, засуджено і розстріляно наприкінці 1926 року, а ще один керівник засуджений був до довічного ув'язнення. За що? Їх звинуватили в підготовці державного перевороту і в підготовці захоплення влади в Литві. В принципі, коли ж в 1929-му почалася світова економічна криза, потім тривала економічна депресія, кілька років світова економіка перебувала в такому дуже тяжкому становищі, все це вплинуло і на країни Балтії. В результаті в 1934-му в Латвії та Естонії відбуваються також праві перевороти. Спочатку в Естонії, в березні 1934-го, була встановлена диктатура Константина Пяца. Константин Пяц. Було припинено діяльність і парламенту, і політичних партій в цій країні. В травні 1934-го, тобто всього через 2 місяці, те ж саме відбувається в Латвії. Там влада зосередилася в руках Карліса Улманіса. Він був не президентом, а прем'єр-міністром, але через 2 роки, в 1936-му, ще й обійняв пост президента, одночасно при цьому залишаючись прем'єр-міністром Латвії.
Загалом в усіх трьох країнах склалися авторитарні диктатури, але їх називають ще оксамитовими диктатурами. Чому? Ну, тому що, в принципі, масштаби репресій, масштаби політичних обмежень в цих країнах, вони не йдуть в жодне порівняння із режимами, скажімо, в нацистській Німеччині або в сталінському СРСР. І навіть вони були значно м'якішими, ніж тогочасна Польща, де відбувалися процеси досить таки серйозні, ну такі як насамперед пацифікація 1930 року, потім ревіндикація, тобто це акція проти православних церков на території Польщі. В країнах Балтії режими були все-таки більш м'якими, більш лояльними до політичних опонентів, до національних меншин. Втім, дуже часто маніпулюють тезою про те, що в Латвії, наприклад, була диктатура фашистського типу, на кшталт Італії там, чи, скажімо, потім Іспанії генерала Франко. І як доказ зазвичай наводять факт існування концентраційного табору в місті Лієпая. Лієпая – це портове місто на узбережжі Балтійського моря. Там дійсно після перевороту, коли влада зосередилася в руках Карліса Улманіса, в цьому концентраційному таборі ув'язнювали противників політичного режиму. Але давайте подивимося, як то кажуть, глибину питання. Що це був за концтабір? По факту там лише близько 400 в'язнів. Умови перебування були більш-менш придатні для життя, чесно кажучи. І уже через півроку, максимум 7-8 місяців, всіх в'язнів цього концтабору відпустили на свободу. Тобто, звісно, вважати такий режим абсолютно диктаторським, людожерським не можна. Хоча факт існування концтабору, звісно, є обмеженням прав людей. В вересні того ж таки 1934 року в Швейцарії, в Женеві, представники Литви, Латвії та Естонії провели свою зустріч і підписали договір про взаємодопомогу. Цей договір ще називають Балтійська Антанта. Тоді в Європі було дуже модно називати різноманітні союзи країн Антантою. Була Мала Антанта, була от Балтійська Антанта. Ну, тому що, звісно, Антанта, як переможниця в Першій світовій, вона була таким певним брендом, можна сказати, так, до якого всі прагнули, як до сердечної згоди. Саме слово Антанта дослівно означає сердечна згода, як приклад успішного союзу. Що передбачала Балтійська Антанта? Вона передбачала те, що всі три країни мають допомагати одна одній, насамперед в питаннях міжнародних відносин. Однак, головний принцип міжнародної політики Литви, Латвії та Естонії в той період – це був нейтралітет. Дотримуватися нейтралітету в оточенні сильних і потужних сусідів, але по факту, як показали подальші події, це було абсолютно неможливо. Особливо в умовах початку Другої світової війни. І крім того, в цих трьох країнах дуже довго не могли визначитися, хто ж стане їхнім головним противником. Чи то Німеччина, чи то СРСР, чи, можливо, Польща. Як наслідок, Балтійська Антанта виявилася, чесно кажучи, малоефективною. Вона, по суті, не передбачала якихось мілітарних союзів між учасниками, але Радянський Союз, звичайно ж, Москва, Кремль, прагнучи використати будь-яку зачіпку в своїх інтересах, будь-яку подію, вони використали факт існування цієї Балтійської Антанти для того, аби потім висунути ультиматуми Литві, Латвії та Естонії і заявити, що Балтійська Антанта – це антисовєтський блок, який має бути зруйнований. Ось як характеризував Вінстон Черчилль, британський консервативний політик, в своїй знаменитій праці «Друга світова війна» становище цих трьох країн в міжвоєнний період. Балтійські держави були найзатятішими антибільшовицькими країнами Європи. Всі вони визволилися від радянського уряду в період війни 1918-1920 років і грубими методами, притаманними революціям у цьому регіоні, витворили суспільства та уряди, основним принципом яких була ворожість до комунізму і Росії. Протягом 20 років звідси, зокрема із Риги, по радіо та іншим каналам на весь світ йшов потік гострої антибільшовицької пропаганди. Попри все, ці держави, за винятком Латвії, не зв'язувалися з гітлерівською Німеччиною. Німці охоче пожертвували ними при укладенні угоди з росіянами.
Але синій Вінстон, як його інколи називають, він дещо неправий, тому що занадто узагальнює та спрощує ситуацію. Річ у тім, що між цими трьома країнами всередині не все було так однозначно, як зараз модно інколи казати, і не одностайні вони були в своєму ставленні до СРСР. Історики відзначають, що, по-перше, між трьома країнами існувала економічна конкуренція. Чому? Тому що всі вони були переважно аграрні, зі слабко розвиненою промисловістю. Відповідно, їхні економіки і ринки конкурували між собою. Також існували розбіжності між Естонією і Латвією з одного боку і Литвою з іншого боку. Через що? Латвія та Естонія традиційно були зав'язані на співпрацю насамперед з Фінляндією і з Німеччиною. Тоді як Литва, яка, до речі, в міжвоєнний період не мала спільного кордону з Радянським Союзом, між ними була територія Польщі в той період, Литва, вона досить активно торгувала з Радянським Союзом і співпрацювала з ним в сфері оборони та розвідки. І крім того, Литва мала серйозні невирішені проблеми із сусідньою Польщею і з Німеччиною, про що йтиметься трошки далі. Населення Литви напередодні Другої світової війни становило близько 2 мільйонів 300 тисяч жителів, в Латвії близько 2 мільйонів, Естонії 1 мільйон 100 тисяч. Це загалом так, щоб розуміти приблизний масштаб цих країн і їхній потенціал. Дуже важливим чинником, оминути який ми взагалі не можемо, це польсько-литовський конфлікт через Віленський край. Взагалі це величезна тема, вона варта окремого випуску, але поки що в загальних рисах. В 1920 році поляки окупували Віленський край, створили там, по суті, таку собі місцеву ДНР, яка називалася Серединна Литва, невизнана держава. І в 1922-му, через 2 роки, вони просто включили її в склад Польщі. Це схема, яку Росія і в наші часи зараз активно використовує, застосовує проти України. І нагадаю, наприклад, зараз ми бачимо, що відбувається, як вони намагаються провести свої референдуми. Як було з Кримом у 2014 році? Спочатку була військова окупація в лютому-березні, потім 11 березня проголосили Республіку Крим, потім незалежну, буцімто, потім провели 16 березня псевдореферендум, і далі була заява про включення в Росію 18 березня. Такі жалюгідні спроби обдурити міжнародне право і виправдати анексію. Литва, звісно, категорично не визнала окупацію Віленського краю та його анексію, і навіть в Конституції міжвоєнної Литви було зазначено, що Вільнюс – це є місто постійна столиця, а Каунас – тимчасова столиця. Каунас – це тимчасова столиця Литви саме в міжвоєнний період. Тобто вони ніколи не відмовлялися від своєї історичної столиці Вільнюса. І аж до 1938 року Литва не мала з Польщею взагалі дипломатичних відносин, поштового зв'язку і залізничного зв'язку. Але в березні 1938 року відбувся прикордонний інцидент, яким Польща скористалася. На кордоні з Литвою загинув польський прикордонник Станіслав Серафін. За основною версією, він випадково, очевидно, зайшов на територію Литви, потрапив в стрілянину із литовськими прикордонниками і, врешті-решт, був ними смертельно поранений, невдовзі помер. Через це Польща висунула претензії до Литви, звісно ж, по максимуму намагаючись витиснути з цього епізоду. І скориставшись тим, що березень 1938 року на дворі, Європа, вся її увага прикута зовсім до іншого регіону, а саме до гітлерівського аншлюсу Австрії, який відбувається саме в ті дні. Відповідно, до литовців нікому не було справи. В результаті Польщі вдалося нав'язати Литві відновлення офіційних дипломатичних відносин, обмін посольствами і консульствами, відновили поштовий зв'язок, залізничне сполучення, але дотиснути Литву, щоб та визнала Віленський край територію суверенною територією Польщі, поляки так і не змогли. Литва цього не зробила. Тобто можна сказати, що величезний зуб тримали литовці
на свою сусідку і чекали просто слушної нагоди, аби повернути Вільнюс. І таку нагоду вони отримали восени 1939 року. Але перед цим Литва втратила ще частину території. І дуже важливо. Порт Клайпеда, німецька його назва Мемель, на Балтійському морі, раніше входив до складу Німецької імперії, а за підсумками Першої світової війни його відокремили від Німеччини та передали під контроль Ліги націй. У 1923 році Литва за підтримки місцевих литовців захопила Клайпеду і приєднала цей край до себе. Але німці весь міжвоєнний період, а особливо, звичайно, з приходом нацистів до влади, вели активну пропаганду про те, що це ісконно німецька земля, як ісконно русські землі. І навіть хочу сказати, що, чому? По-перше, чому вони казали, що це ісконно німецька земля? Тому що раніше Клайпедський край належав ще в середньовіччі Тевтонському ордену, потім державі Пруссія, потім Німецькій імперії. І навіть в державному гімні Німеччини нацистської доби, це Deutschland über alles, там згадується Мемель. Є там такий рядок. Von der Maas bis an die Memel. Тобто від Мааса до Мемеля. Маас – це річка у Франції, Бельгії та Нідерландах. Ось так вони оцінювали кордони розселення німців. Треба сказати, що ця пісня насправді за походженням зовсім не нацистська. Це патріотична пісня німців, написана ще в 1841 році за доби романтизму, народження національних визвольних рухів, народження потужного руху за об'єднання Німеччини. Тому тоді вона була актуальна, але нацисти її використали в своїх інтересах через 100 років. Отже, в березні 1939 року міністр закордонних справ Німеччини Ріббентроп висунув усний ультиматум Литві, і в результаті 23-24 березня німецькі кораблі увійшли в порт Клайпеда, туди ж прибув і Гітлер, виступив з промовою, і було заявлено про німецьку анексію Клайпедського краю. Жодним чином Литві знову ніхто не допоміг, ніяк її не підтримав. В результаті цього Литва втратила більшу частину свого Балтійського узбережжя і втратила єдиний свій порт на Балтійському морі. Довелося терміново розвивати невеличкий порт, він називається Швянтої, на півночі країни, безпосередньо біля кордону з Латвією. Туди навіть перебазували цей єдиний військовий корабель Литви, президента Смятона, який називався Мінний тральщик. Ця анексія Клайпеди, про яку часто якось випускають її трошки з уваги, але це було останнє мирне надбання Гітлера перед початком Другої світової війни, перед нападом на Польщу. Отже, констатуємо, напередодні Другої світової Литва опинилася в дуже скрутному становищі. Вона не мала Віленського краю, втратила контроль над Клайпедським краєм. Відповідно, Литву переповнювали реваншистські настрої відносно і Польщі, і Німеччини. Дорогі друзі, зараз в жорстоких боях російсько-української війни вирішується доля нашої країни і кожного з нас. Історія без міфів закликає вас підтримувати Збройні Сили України всіма можливими засобами. Зокрема, це можна зробити через перевірені волонтерські фонди та організації, через які і ми підтримуємо наших захисників. Я перерахую їх. Це фонд Сергія Притули, благодійна організація підтримки територіальної оборони і Збройних сил Група 35, фонд «Повернись живим», закупівля спорядження за ініціативою музичних гуртів «Карна» і «The Hard Kiss». Також спецрахунок Національного банку України. Всі посилання будуть в описі цього відео. Ми дуже радимо і закликаємо вас переходити, донатити на підтримку Збройних сил, підтримувати наших захисників всіма можливими засобами, тому що тільки від них зараз залежить наше майбутнє. Але без підтримки всього суспільства ця справа так само не може бути абсолютно успішною. Тільки коли всі українці об'єднаються, будуть міцно згуртованими, ми зможемо перемогти у цій війні.
А що ж Радянський Союз тим часом? Звичайно, він мав свої загарбницькі плани щодо Балтії. Хотів розширити зону виходу до Балтійського моря, загарбати ці країни, заволодіти насамперед новими військово-морськими базами, які не замерзають взимку. Це було дуже важливо, оскільки база в Ленінграді і в Кронштадті, вона взимку зазвичай замерзала. І тому, коли наприкінці серпня 1939 року Ріббентроп прилетів у Москву і почалися переговори про укладення пакту про ненапад і таємного додаткового протоколу, це питання було на переговорах одним із найважливіших. Німеччина також мала свої інтереси в цьому регіоні, тому коли мова зайшла про обговорення цього питання, виникли серйозні дискусії. Ріббентроп в своїх спогадах між Лондоном і Москвою він свідчив про те, що Сталін особливо непохитно наполягав на загарбанні саме Балтійських держав і на оволодінні портом Лієпая. Лієпая – німецька назва Лібау, російська стара назва Лібава. Великий порт на території Латвії. Раніше, в часи Російської імперії, це була якраз військово-морська база, звідки в 1904-1905 роках, до речі, ескадри Рожественського і Небогатова вирушили в свій довжелезний, але абсолютно безславний похід на Далекий Схід для того, аби загинути в Цусімській битві в травні 1905 року. Про цю подію, про Цусімську битву, яка стала справжньою ганьбою для Росії на морі, можна переглянути детально в нашому відео «Цусіма – символ приниження Росії». Рекомендую звернутися до цього відео. Отже, коли в 1939-му йшли переговори, 23 серпня, Ріббентропу навіть довелося терміново зателефонувати Гітлеру, аби отримати його згоду на те, щоб країни Балтії відходять під зону контролю Радянського Союзу. Як відомо, крім пакту про ненапад терміном на 10 років, сторони уклали таємний додатковий протокол. І ось пункт перший цього протоколу безпосередньо стосувався подальшої долі країн Балтії. У випадку територіально-політичного переоблаштування областей, що входять до складу Балтійських держав – Фінляндія, Естонія, Латвія, Литва – північний кордон Литви одночасно є межею сфер інтересів Німеччини та СРСР. При цьому інтереси Литви щодо Віленської області визнаються обома сторонами. Що означає? Це означає те, що згідно таємного додаткового протоколу Фінляндія, Естонія і Латвія могли бути окуповані Радянським Союзом, а Литва – Німеччиною. Водночас передбачалася можливість стародавньої Литовської області з містом Вільнюс відійти саме до складу Литви. Більше про те, як Сталін і Гітлер змовилися поділити Європу і як Радянський Союз майже 2 роки світової війни активно допомагав нацистам, можна переглянути в нашому окремому відео «СРСР – союзник Гітлера». А також я рекомендую вам прекрасну книгу «Змова диктаторів», автори Андрій Галушка і Єгор Брайлян, де докладно можна почитати про події 39-41 років у Європі. Ось ця книжка зараз у мене в руках. Рекомендую кожному з нею ознайомитися, почитати. Написано надзвичайно цікаво, дуже багато важливих історичних фактів і аналізу. Крім того, Єгор Брайлян, один із авторів цієї книги, він тричі вже був в гостях на нашому каналі, можна також подивитися випуски за його участі. Буквально проходить трошки більше тижня після укладення цієї змови, і 1 вересня 1939-го Гітлер нападає на Польщу. Радянський Союз чекає, але 17 вересня також нападає на Польщу зі свого боку. Британія і Франція ще 3 вересня оголосили війну Німеччині, адже вони давали гарантії безпеки Польщі. Але оголосити війну Радянському Союзу вони так і не наважилися. Чому? Основні аргументи – це те, що Британія і Франція вважали Німецько-Радянський Союз протиприродним і недовготривалим. Чесно кажучи, тут вони мали рацію, адже дуже скоро ці два хижаки зіткнуться між собою. В Британії всерйоз обговорювали питання про те, чи
дійсно напад Радянського Союзу на Польщу вимагає від Британії оголосити війну Радянському Союзу. Ну, по-перше, Польща була дуже швидко розбита, і ні британці, ні французи не змогли їй надати реальну допомогу. А по-друге, генеральний прокурор Британії зробив дуже хитромудрий юридичний висновок. Мовляв, гарантії Польщі стосувалися тільки нападу європейської країни на Польщу, а Радянський Союз, мовляв, не європейська країна. Відповідно, ніяких гарантій відносно Польщі цей напад не створює. Крім того, Франція та Британія Балтійським державам взагалі не надали жодних гарантій безпеки, кинувши їх на призволяще між двома тоталітарними імперськими хижаками – Німеччиною та Радянським Союзом. Під час осінньої кампанії 1939 року Литва, Латвія та Естонія оголосили про свій цілковитий нейтралітет. Однак ця кампанія, звичайно, вплинула на них і в першу чергу на те, щоб на Литву. В Литву змогли пробитися 10-15 тисяч польських військових і десь 30-35 тисяч цивільних. Литовському уряду довелося опікуватись ними і, звичайно, це лягло тягарем на литовський бюджет. Вже у вересні 1939 року Кремль почав реалізовувати свої таємні домовленості з Німеччиною, причому не тільки в питанні, які стосувались Польщі, а також і Балтії. Безпосередньо Радянський Союз почав готувати військову операцію проти Латвії та Естонії. В Ленінградському військовому окрузі сформували 8-му армію, в Калінінському військовому окрузі 7-му армію. Калінін – це сучасна назва Твер. Ці війська отримали наказ завершити зосередження поблизу кордону з Латвією та Естонією до 29 вересня. Весь цей час радянська авіація постійно залітала в повітряний простір Балтійських країн з метою психологічного тиску і для збору розвідувальних даних. Причому своїх намірів Кремль навіть не приховував. 24 вересня 1939 року Молотов викликав в Кремль міністра закордонних справ Естонії Карла Сельтера і поставив його просто-напросто перед фактом. Або ви підписуєте договір про взаємодопомогу на наших умовах, або вам буде ще гірше. Дослівно. Радянський Союз потребує розширення системи своєї безпеки. Для чого йому необхідний вихід до Балтійського моря? Якщо ви не побажаєте підписати з нами акт про взаємодопомогу, то нам доведеться використати для гарантування нашої безпеки інші шляхи. Більш круті, можливо, більш складні. Прошу вас, не змушуйте нас застосовувати силу проти Естонії. А міністрові закордонних справ Латвії Вільгельмсу Мюнтерсу Молотов сказав, що не може допустити використання території нейтральних Балтійських держав проти СРСР. Причому сам Молотов згадував, що він перед Мюнтерсом також поставив питання руба, як типовий імперець. Назад ви вже не повернетесь, допоки не підпишете приєднання до нас. Тобто все абсолютно як і в наші дні, коли Росія намагається мотивувати свою агресію проти України якоюсь там небезпекою для себе, яка виходить з території України, фіктивною можливістю появи баз НАТО на території України, існуванням якихось міфічних біологічних лабораторій США на території України, де розробляється буцімто біологічна зброя. Такі стійкі наративи російська пропаганда вже багато років втюхує своїм громадянам, і не тільки своїм громадянам, а й на міжнародну арену, для того, щоб підготувати суспільну думку всередині Росії до війни проти України, а на міжнародній арені для того, аби домогтися якнайбільшої лояльності і позбавити Україну підтримки. Крім того, Радянський Союз в 1939 році використовував найрізноманітніші зачіпки для того, аби довести, що Балтійські країни не здатні контролювати самі свою територію, і їм в цьому потрібно допомогти. Наприклад, інцидент із польським підводним човном «Ожел», тобто «Орел». Це взагалі унікальна історія, про неї варто докладніше розповісти. Підводний човен «Ожел» або ж «Орел», він з початком нападу Німеччини брав участь в бойових діях, але
14 вересня 1939 року був змушений відійти на територію нейтральної Естонії, в Таллін, де він був інтернований. Але через 4 дні польські підводники зважилися на втечу, на те, щоб вивести цей підводний човен і врятувати його від інтернування. Вони навіть захопили з собою 2 естонських вартових. Деякий час вважалося, що вони їх убили, але насправді вони їх абсолютно в нормальних умовах тримали на борту човна, а потім висадили їх на шведському острові Готланд, давши їм і харчі, і гроші на повернення додому. Коли вони тікали з Таллінського порту, це було вночі, естонська берегова артилерія відкрила вогонь, але не змогла полякам завадити. Вони вивели Ожел в відкрите Балтійське море, потім змогли його вивести і в Північне море, і врешті-решт довели аж до Британії, шотландська військово-морська база Росайт, де об'єднали зі своїми союзниками. Ожел вступив до складу військово-морських сил Великої Британії, далі брав участь у Другій світовій війні. Цей підводний човен в 1940 році загинув, очевидно, потрапивши на міну, і місце його загибелі досі невідоме. Але цей от подвиг поляків, коли вони все одно навіть в безнадійній ситуації прагнули до кінця боротися проти нацистських окупантів і продовжувати боротьбу навіть після окупації своєї країни, він став дуже символічним. Про Ожел навіть було знято кіно в кінці 50-х років. Але цей подвиг Радянський Союз, звичайно, використав у своїх інтересах. В який спосіб? Дуже просто. Вони висунули ультиматум Естонії тепер. Мовляв, вона не здатна контролювати свої порти і своє узбережжя, не може утримати у себе інтернований підводний човен, він тікає, а тому Радянський Союз має допомогти Естонії ефективніше контролювати власну територію. Ба більше, Москва не обмежилась цим і пішла на підготовку реальної повноцінної провокації. В усіх традиціях Гляйвіца і Майніли, тобто провокація перед нападом на Польщу, перед нападом на Фінляндію. Москва заявила, що цей підводний човен Ожел, тікаючи через Балтійське море, потопив дорогою радянський пароплав «Металіст». Старий, відносно невеликий корабель. Але це було абсолютно неправда, оскільки Ожел прийшов у Шотландію із повним боєкомплектом торпед. Він не міг нікого потопити по дорозі. Тому це була спланована радянська провокація. І це підтвердили навіть російські дослідники після розпаду Радянського Союзу, які працювали з фондами Російського державного архіву військово-морського флоту в Санкт-Петербурзі. Наприклад, є такий дослідник Ігор Козир. Він доводить, що більшовики самі потопили свій пароплав для того, аби звинуватити Естонію. Спочатку вважалося, що вони його торпедували, але, очевидно, скоріш за все, віддали наказ екіпажу корабля відкрити Кінгстони, затопити корабель, а сам екіпаж на човнах відплив до берега. Однак військова операція проти країн Балтії тоді не знадобилася. Чому? Тому що СРСР пішов уже на другий договорняк із Гітлером. 25 вересня Молотов і Сталін викликали посла Німеччини Вернера фон дер Шуленбурга і запропонували йому ось такий обмін. Радянський Союз погоджується віддати німцям Люблінське воєводство і східну частину Варшавського воєводства, які, відповідно до таємного додаткового протоколу, мали відійти до радянської зони впливу. Але німецькі війська під час війни з Польщею вже окупували ці території. В обмін на це німці повинні були віддати в радянську зону впливу Литву. Німці подумали і погодились. Чому? В той період вони були дуже зацікавлені в тісній співпраці з Радянським Союзом, адже воювали проти Британії і Франції. У них було зрозуміло, що вирішальне зіткнення там, очевидно, зовсім не за горами. І вони хотіли протиставити свій союз із СРСР Союзу Британії та Франції. Їм треба було забезпечити свій тил, їм треба було забезпечити постачання сировини із Радянського Союзу для ведення успішної війни в Європі.
Уже набагато пізніше, після війни, на Нюрнберзькому трибуналі Ріббентроп під час допиту 30 березня 1946 року він заявив, що Гітлер погодився на вимогу Москви, аби встановити цілковиту довіру та дружбу між двома країнами. 28 вересня 1939 року, коли доля Польщі вже була зрозуміла, коли німці приймали капітуляцію Варшавського гарнізону, Ріббентроп знову прилетів у Москву. Було підписано договір про дружбу і кордон. До цього договору додали мапу, згідно з якою Німеччина, як і пропонували Молотов зі Сталіним, розширила свою зону впливу в Польщі, а Литва тепер уже входила не в німецьку, а в радянську сферу інтересів. Але є невеликий нюанс. Невеличка південно-західна частина Литви, так званий Вилкавишський виступ або Сувалкський виступ, він мав відійти Німеччині. Його можна зараз побачити на мапі, цей виступ. Тобто, по суті, сторони ділили і Литву також на частини. І про цей виступ ми ще згадаємо сьогодні в розповіді, тому що він ще відіграє важливу роль в історії. Того ж таки дня після договору про дружбу і кордон СРСР і Німеччина підписали спільну заяву про те, що будуть усіма силами прагнути миру і припинення війни з Францією та Великобританією. Причому, якщо їхні зусилля виявляться даремними, то всю вину за продовження світової війни вони покладають на Париж і Лондон. Максимальний рівень цинізму. Самі почали війну, самі вбили десятки чи сотні тисяч людей, але винні в цьому, звісно, не вони, а Франція та Британія. Ріббентроп в своїх мемуарах писав, що коли він 28 вересня приїхав у Кремль, то зіткнувся там в коридорах із міністрами і послами Балтійських країн, які виходили із побілілими обличчями. Сталін поставив їм за вимогу введення в їхні країни радянських військ. Під тиском Кремля Балтійські країни були дійсно змушені погодитись на таке і дуже швидко одна за одною підписати договори про військову взаємодопомогу. Того ж таки 28 вересня такий договір підписано з Естонією. 5 жовтня угода про військову взаємодопомогу із Латвією, а 10 жовтня аналогічна угода із Литвою. Що вони передбачали? Найголовніше – це те, що в кожну з Балтійських країн вводився обмежений контингент радянських військ чисельністю від 20 до 30 тисяч військовослужбовців. Перебазовувалася військова авіація та військові кораблі. Фактично, це вже був початок окупації, такий повзучої такої окупації, але спочатку ще буцімто без обмеження суверенітету Литви, Латвії та Естонії. Принаймні, в договорах так підтверджувалося. Договори з Естонією та Латвією підписувалися терміном на 10 років, з Литвою на 15. Крім того, угода СРСР із Литвою мала дуже важливий момент. СРСР передавав Литві місто Вільнюс із частиною прилеглої території. Тобто якраз частина тієї землі, на яку Литва претендувала, через яку в неї був конфлікт із міжвоєнною Польщею. Польщі більше немає, вона окупована і розділена. Саме ці землі, Віленський край, був окупований радянськими військами. Але коли кажуть про те, що СРСР передав Віленський край Литві, це абсолютно неправда. Він передав всього-навсього 1/5 цієї території з містом Вільнюс, а 4/5 залишив собі. Тобто такий собі подаруночок. Погодьтеся, і ще й на абсолютно кабальних умовах. Надто високою була ціна. Мало того, що на 15 років підписується договір, ще й вводяться радянські військові гарнізони з перспективою подальшої повної окупації. Причому на переговорах Сталін він так і погрожував литовським представникам. Не хочете, не забирайте Вільнюс, ми вас не присилуємо. Але радянські війська в Литву все одно зайдуть. Тому, як то кажуть,
беріть, поки даємо. І для того, щоб зробити литовців більш зговірливими, а вони ж, звичайно, дуже хотіли повернути історичну столицю Вільнюс, але вкрай вагалися через те, що висунуті умови були дуже неприйнятні, що зробили в Москві? В Москві організували в Вільнюсі проведення масових, в лапках масових, демонстрацій трудящих із вимогами приєднати Віленський край до Білоруської Радянської Соціалістичної Республіки, тобто до СРСР. Мовляв, не хочете брати Вільнюс, його забере Радянська Білорусь. Врешті-решт литовці погодились. І це, можна сказати, був такий чи не єдиний плюс для них в тій ситуації, що склалося. Латвія і Естонія не мали навіть і того. Але це ще не все. Обмежити і принизити Литву в Москві хотіли ще більше. Радянська сторона почала вимагати, щоб Литва, відповідно до договору про дружбу і кордон між СРСР і Німеччиною, віддала частину своєї території Німеччині. Тобто Радянський Союз вимагає, віддайте частину своїх земель Німеччині. Це той самий південно-західний виступ, Вилкавишський або Сувалкський виступ. Литовці всіляко пручались, чинили максимальний опір, і Берлін тут в цій ситуації заявив, що йому це негайно не потрібно, він може трохи і почекати. Окей. Загалом Литва отримала разом із містом Вільнюс територію площею близько 7 тисяч квадратних кілометрів. Туди були введені литовські війська, литовська адміністрація. На цих теренах жило близько 500 тисяч людей. Здавалося б, і населення збільшилося, і територія збільшилася, однак литовці отримали дуже велику проблему. Із цих 500 000 жителів близько 100 тисяч то були поляки, які в міжвоєнний час переселилися в Віленський край. Литовці вважали їх зайдами, звичайно, окупантами, і позбавили всіляких прав, позбавили громадянства і намагалися їх витіснити з країни, виселити або в Німеччину, або в Латвію сусідню, або в Радянський Союз. Це створило дуже серйозне джерело нестабільності в Литві і, відповідно, економічних також проблем. Шановні друзі, найкращий спосіб підтримати історію без міфів – це Patreon. Зараз на своїх екранах ви можете побачити імена добродіїв, які вже допомагають нашому каналу. Ставши патроном історії без міфів, ви матимете можливість раннього доступу до наших нових випусків, голосувати за вибір тем на наступний місяць. Підтримати канал можна також з допомогою переказу на картку Приватбанку, Монобанку, PayPal або з допомогою функції «Спонсорувати» безпосередньо на YouTube. Ми дуже вдячні кожному нашому патрону за те, що ви допомагаєте, і саме завдяки вам ми маємо можливість робити нові відео, виходити в ефір зі стрімами, працювати заради вас і заради історичної науки. Дуже цікавий момент – це те, як червоноармійці, які зайшли в Литву, Латвію та Естонію, зіткнулися з місцевими реаліями і як вони порівнювали життя в цих країнах із тим, що бачили у себе вдома. За європейськими мірками, Балтійські країни були досить таки незаможні, але все одно рівень життя там був значно вищий, ніж в Радянському Союзі. Звідки ми дізнаємось про такі розмови? НКВДисти фіксували все. Будь-які чутки, будь-які розмови. А крім того, звісно, що було дуже багато стукачів, які доносили на своїх колег, на своїх побратимів. Дуже рекомендую вам, друзі, монографію доктора історичних наук Владислава Гриневича «Червоний імперіалізм». Я вже неодноразово її радив в декількох випусках. Порекомендую ще. В цій книзі на основі архівних даних якраз і наводиться величезна кількість таких от абсолютно чесних і правдивих висловів тогочасних людей, з яких ми бачимо, що загальна картина життя в СРСР була досить таки неприглядна. Люди усвідомлювали, наскільки низьким був рівень життя і що вони є співучасниками злочинних акцій.
Але з іншого боку, чимало хто був, як казав один із сучасників, заражені червоним імперіалізмом. Їм подобалося те, що СРСР розширюється, завойовує нові країни, стає потужнішим тощо. Ось добірка таких висловів по Литві. Наприклад, червоноармієць 174-го гаубичного артилерійського полку Радіонов казав таке. Краще не було б у нас радянської влади. Ми тут живемо і бачимо, що в капіталістичній країні люди живуть краще, ніж у нас у Радянському Союзі. У них все є, та дешево, а у нас нічого немає. Червоноармієць паркової роти 310-го окремого батальйону Крутилов говорив про те, що в Радянському Союзі голодують, а в Литві місцеве населення просто сміється з радянських військових. Приїхали захищати литовців, а вони сміються з нас. У нас в СРСР 2 картоплини коштують 4 рублі. Люди їдять одну траву, від чого опухнули і почали вимирати. Коні в колгоспах давно виздихали без корму. Загалом повний голод. Червоноармієць окремого зенітного артилерійського дивізіону Чеховський відзначив, що в Литві та СРСР рівень життя неспівмірний. Робітникам Радянського Союзу живеться гірше, ніж робітникам у Литві. Тут населення живе добре. Багато громадян мають мотоцикли, велосипеди, а в нас для робітника це недоступно. А ось червоноармійця Максимова вразив асортимент товарів в литовських магазинах, а також повну відсутність черг, які були невід'ємною ознакою радянського способу життя. Багато тут є у крамницях гарних речей. Можна просто зайти в магазин і взяти, тобто купити, що тільки вам знадобиться. Я як зайшов, так у мене очі розбіглися. Нічого не можу збагнути. Повна крамниця мануфактури всілякої, якої душа бажає. І немає жодної людини, не кажучи вже про чергу. Кому що треба, зайде, купить і йде. І після цього ми дивуємося, що російські окупанти крадуть в Україні унітази і собачі будки. В країні, де більшість населення перебувають за межею бідності, ведуть абсолютно жалюгідне існування, потрапляння за кордон і зіткнення із зарубіжними реаліями, воно здатне людей викликати на такі абсолютно дикунські вчинки. Так було раніше, і так відбувається і в наші дні. До речі, аналогічний договір про взаємодопомогу Радянський Союз пропонував також Фінляндії. Також пропонував обмінятись територіями. Але Фінляндія, на відміну від Литви, Латвії та Естонії, відмовилася підписувати це. І тоді більшовики організували провокацію в Майнілі, обстріляли свої ж військові частини, звинуватили фінів і 30 листопада 1939 року напали на Фінляндію. Однак, що відбулося? Фінляндія за площею в понад двічі перевищувала Литву, Латвію та Естонію разом взятих. Але населення Фінляндії менше, ніж в цих 3 країнах сукупно. 3 мільйони 700 тисяч жителів Фінляндії і приблизно 6 мільйонів разом в Литві, Латвії та Естонії. Попри це, фіни не побоялись війни, влаштували більшовикам справжню криваву баню і таки змогли відбитися. Ціною втрати 10% своєї території вони зберегли свою незалежність і державність. А от Литва, Латвія та Естонія обрали шлях угодовства з Кремлем, і їхня історія склалася інакше. Під час зимової війни 39-40 років країни Балтії співчували Фінляндії, однак вони були змушені дотримуватись політики нейтралітету, про яку заявили. А також співпраці з Радянським Союзом, адже вони підписали відповідні угоди. Все ж кілька сотень добровольців з Естонії індивідуальним шляхом змогли перебратись в Фінляндію і брати участь у бойових діях, але водночас, з іншого боку, в Естонії в тій же базувались радянські бомбардувальники, які здійснювали нальоти на територію Фінляндії, вбиваючи тисячами мирних жителів. Навіть 2 лютого 1940 року відбувся
інцидент, який призвів до дипломатичного ускладнення і до появи ноти протесту. Естонський старий винищувач Брістоль Бульдог був обстріляний радянськими кораблями в Талліні. В результаті естонці висловили протест, а Радянський Союз навіть розглянув цю ноту і попросив вибачення. На цьому тоді інцидент було вичерпано. Але все дуже швидко змінилося після того, як на Заході Німеччина досягла кардинальних успіхів. В квітні 1940 року німці окупували Данію і Норвегію, а в травні Бельгію, Нідерланди і Люксембург і розпочали бліцкриг проти Франції, а до середини червня фактично завдали Франції поразки. 14 червня німецькі війська без бою увійшли в Париж, який оголосили відкритим містом. Це був шок, тому що все-таки французька армія за підсумками Першої світової війни вважалася найсильнішою в Європі, а французька оборонна лінія Мажино абсолютно нездоланною. Однак дуже швидко Франція була розгромлена і виведена з війни. Такі новини стимулювали Кремль до активних дій, оскільки стало остаточно зрозуміло, що вся архітектура міжнародних відносин, яка склалася після Першої світової, повністю завалилася. Сталін, як і Гітлер і Муссоліні, бачив себе будівником нового світу, в якому він буде панувати. В результаті вже 24-25 травня, минуло півмісяця від початку бліцкригу німців на Західному фронті, радянські дипломати, а потім і преса почали повідомляти про зникнення в Литві 4 радянських військовослужбовців. Історик Михаїл Мельтюхов, який досліджував ці справи за документами НКВС, він дійшов висновку, що мало місце звичайне дезертирство. Причому в одному з випадків один із цих зниклих в лапках червоноармійців, він просто кілька разів ходив самоволку до литовської дівчини, при тому, що у себе вдома в Радянському Союзі він мав дружину і дітей. Але Радянський Союз звинуватив Литву в тому, що вона викрала цих військовослужбовців, вербувала їх для співпраці зі своїми спецслужбами, а в одному випадку навіть було заявлено, що литовські поліціянти одного військового застрелили. Хоча за всіма ознаками там було самогубство. Але ті гарнізони, нагадаю, 20-30 тисяч в кожній країні, які мав Радянський Союз, цього було недостатньо для повної окупації Литви, Латвії та Естонії. Тому готується знову військова операція. 4 червня в Ленінградському, Калінінському і Білоруському військових округах оголосили тривогу, і радянські війська починають висуватися до кордонів Балтійських держав під приводом яким? Військових навчань. Нічого не нагадує. Загальна чисельність радянського угруповання становила 435 тисяч особового складу, 8 тисяч гармат і мінометів, понад 3 тисячі танків, 2600 літаків і понад 500 бронеавтомобілів. Що могли протиставити Балтійські країни? Збройні сили Литви на той момент налічували 28 тисяч особового складу, Латвія – 31 тисяча, Естонія найменше – 16 всього-навсього тисяч. Загалом, якщо сукупно 75 тисяч військових, це майже в 6 разів менше, ніж радянські війська, зосереджені біля кордонів. Який мобілізаційний потенціал? Вважається, що на максимумі 3 країни могли виставити десь 600 тисяч військових. Але мобілізацію треба було ще провести, а її ніхто не проводив. І віддати такий наказ просто не наважувалися, аби не дратувати і не провокувати Москву. Крім того, Балтійські країни дуже сильно поступалися в військовій техніці. Наведу цифри для порівняння. Разом вони мали на 3 десь приблизно 900 гармат, тобто в 9 разів менше, ніж виставив Радянський Союз. Близько 100 танків, це в 30 разів менше. А також від 255 до 400 літаків. Це 7, 8, 9, 10 разів менше, ніж мали радянці. Але, попри все, існував
приклад Фінляндії, зовсім нещодавний і успішний приклад, де Фінляндія змогла чинити опір і відбитися від радянської окупації. Через це досі не вщухають дискусії, а що було б, якби. От якби б Литва, Латвія та Естонія чинили збройний опір, не здалися, як би тоді пішла б історія. Ми не можемо точно знати, ми цього ніколи не дізнаємось, звичайно, але ризикну припустити, що така спроба Литви, Латвії та Естонії не могла би бути успішною. Безумовно, вони могли завдати серйозних втрат Червоній армії, затримати її просування, але уникнути окупації навряд чи вдалося б. Чому? Наведу кілька аргументів. По-перше, головним союзником в лапках Фінляндії була зима. Тобто дуже складні природно-кліматичні умови, дуже низькі температури. У випадку з країнами Балтії на дворі було літо, червень 1940-го. По-друге, Литва, Латвія, Естонія, на відміну від Фінляндії, були затиснуті між Німеччиною з одного боку і Радянським Союзом з іншого боку. Тобто удвох ці хижаки, безумовно, розправилися без ними. По-третє, територія Литви, Латвії та Естонії, як я вже згадував, менша була за територію Фінляндії. Це раз. По-друге, вони були притиснуті до Балтійського моря. Відповідно, в них було менше можливостей для відступу та маневру, ніж у фінів. По-четверте, в Литві, Латвії та Естонії не було навіть такої оборонної лінії, як у Фінляндії, лінія Маннергейма. Ця лінія була дуже далекою від досконалості. Якщо почитати спогади Маннергейма, він описує, що як такої лінії взагалі не існувало. По суті, така невелика відносно мережа дотів, але і вона змогла затримати і завдати серйозних втрат Червоній армії, проте у Балтійських країн не було навіть і того. Ну і по-п'яте, дуже важливий фактор. Фінляндія – одна країна, а це було цілих 3 невеликі країни. І між ними неминуче постала би проблема координувати свої дії. А військова співпраця – це явно був не найсильніший їхній чинник. Між ними існували певні тертя, і дуже далека була від досконалості їхня спроможність до військової співпраці. Для ілюстрації наведу цитату Маннергейма. Він верховний головнокомандувач фінської армії був з 1939 року, а потім став і президентом країни. Ось що він писав. Командувач Збройними силами Литви генерал Раштікіс одразу після нападу на Польщу запропонував Балтійським країнам укласти між собою військовий союз. Однак Естонія і Латвія відмовилися через побоювання, що Радянський Союз вважатиме такий крок провокацією. 12 червня 1940 року Радянський флот почав морську блокаду Естонії та Латвії. Одним із таких побічних наслідків цієї блокади стало знищення фінського пасажирського літака Юнкерс-52 Калева. Цей літак здійснював рейс із Талліна в Гельсінкі 14 червня і був збитий радянськими бомбардувальниками військово-морського флоту. При цьому загинули всі, хто був на борту, серед них громадяни Франції і, до речі, нейтральних Сполучених Штатів Америки, а також і Німеччини, стратегічного союзника і партнера СРСР в ті дні. Але для Москви жодних наслідків цей злочин не мав. По суті, всі закрили очі на збиття пасажирського літака. Світ був вражений зовсім іншими, набагато глобальнішими проблемами в той час. І Москва просто відкараскалась, заявивши, що літак розбився сам, упав в води. Детальніше про збиття Юнкерса-52 Калева і про інші випадки, коли Радянський Союз і Росія збивали пасажирські літаки, ми розповідали в окремому випуску на нашому каналі, присвяченому трагедії рейсу MH17 у 2014 році. Ввечері того ж дня, 14 червня, коли німці якраз заходили в Париж, СРСР висунув ультиматум Литві. Зміст цього ультиматуму був такий. Заарештувати найвищих посадовців литовської поліції, які буцімто були причетні до викрадення оцих 4 червоноармійців.
сформувати маріонетковий прокремлівський уряд, допустити введення необмеженого контингенту радянських військ на свою територію і нарешті відмовитися від спільних дій з Латвією та Естонією, тобто скасувати так звану Балтійську антанту. Терміни відповіді вкрай жорсткі, дали десь до 10 ранку наступного дня, тобто загалом близько 12 годин на розмірковування. Як реагувала Литва? Президент Литви Антанас Сметона, він виявився один із небагатьох, хто був рішуче налаштований на опір. Він погодився лише на те, щоб змінити склад уряду і виступав за збройний опір, навіть якщо той виявиться чисто символічним і абсолютно безнадійним. Але решта литовського істеблішменту Сметону не підтримали і вирішили прийняти радянський ультиматум. Вранці 15 червня вони заявили, що погоджуються з ультиматумом. О 15 годині того ж дня вся Червона армада посунула в Литву без опору. Країна була швидко окупована. Антанас Сметона на знак протесту він вирішив не гаяти часу і негайно виїхав з країни. Попросив політичного притулку в Німеччині. Далі були нейтральні країни – Швейцарія, Португалія, Бразилія. Врешті-решт його одіссея закінчилася в Сполучених Штатах Америки, де він став політичним емігрантом. А на початку 1944 року трагічно загинув внаслідок пожежі в своєму будинку. Підозрювали, що причетні радянські спецслужби, які могли його усунути, але доказів на користь цієї версії досі не знайдено. А от наступник Сметони, який залишився виконувати обов'язки президента Литви, Антанас Меркіс, він уже через місяць був заарештований НКВС, вивезений на Росію і провів 14 років в тюрмах. Звільнили його тільки після смерті Сталіна, але із забороною повертатися в Литву. І вже через рік після виходу на свободу він помер у Володимирській області Росії. 16 червня 1940 року, тобто через 2 дні після литовського ультиматуму, аналогічні ультимативні вимоги отримують Латвія та Естонія. Причому тут уже більшовики діяли значно жорсткіше. За добу до висунення ультиматуму, 15 червня о 2:30, тобто перед світанком буквально, НКВДисти атакували латвійський прикордонний пункт Масеньки, а також ще низку прикордонних пунктів. Випадок із Масеньками найвідоміший, тому що там вони вбили 3 прикордонників латвійських, жінку і її 14-річного сина. Крім того, захопили ще 37 осіб як заручників і вивезли їх на радянську територію. Для чого це робилося? Це була провокаційна спроба, аби змусити латвійців стріляти у відповідь і отримати типовий казус беллі, тобто привід для повномасштабної війни і військового вторгнення. Коли ж Естонії та Латвії висунули ультиматуми, то їм дали на роздуми всього 6-8 годин, не більше. І вже вранці 17 червня радянські війська вступили в обидві країни. Хоча уряди прийняли ультиматуми і наказали не чинити жодного опору, все ж окремі сутички відбувалися. І, наприклад, найвідоміша з них 21 червня сталася в Талліні, в столиці Естонії, коли естонський батальйон зв'язку кілька годин вів бій з окупантами, аж поки після того нарешті не склав зброю. Загалом, за неповними даними, безкровна в лапках окупація країн Балтії, вона була зовсім не така вже безкровна. Для Червоної армії коштувала 58 бійців загиблими. За радянськими документами 15 із них вчинили самогубство, ще 15 втопилися, а 28 загинули внаслідок нещасних випадків, яких саме не уточнюється. Можливо, в цю кількість 28 входять ті, які загинули під час збройних сутичок із силовиками Латвії, Литви та Естонії. А ще 158 осіб дістали поранення з радянського боку. З боку країн Балтії такої статистики немає.
Все, що відбувалося далі, це була чиста справа техніки. Для того, аби контролювати місцеві уряди і прискорити повну анексію 3 держав в склад СРСР, туди були відправлені сталінські емісари. В Литву прибув заступник наркома закордонних справ СРСР Владимир Деканозов. В Латвію відправили заступника голови Ради народних комісарів СРСР Андрія Вишинського. В Естонію відправили секретаря Центрального комітету ВКПБ Андрія Жданова. Фактично вони були такі приставлені намісники для того, аби контролювати ці 3 країни. Буквально через лічені дні після початку окупації, 20-22 червня, було сформовано маріонеткові прокремлівські уряди, їх назвали, звичайно ж, народні уряди. Вони складалися, як правило, з лівої інтелігенції. Що цікаво, комуністів в них було небагато, тому що в Литві, Латвії та Естонії комуністичні партії були відверто маргінальними, особливо в Естонії. Фактично не мали ніякої підтримки, були вкрай малочисельні, і навіть не можна було набрати із місцевих комуністів якихось багато серйозних діячів, щоб включити їх в нові уряди. Тому включали ліву інтелігенцію, тих, хто симпатизував Радянському Союзу, і тих, хто був завербований радянськими спецслужбами. Найвідоміший, найяскравіший приклад – це Віліс Лацис, один із найпопулярніших письменників Латвії. Він спочатку став міністром внутрішніх справ, а потім прем'єр-міністром. І залишався ним протягом цілих 19 років поспіль, з 40-го до 59-го року, головою уряду Радянської Латвії. Далі, вже всередині липня 40-го року в усіх 3 країнах провели позачергові парламентські вибори, куди до участі допустили тільки блок комуністів і їхніх симпатиків. Результат був запланований, розписаний заздалегідь, і оприлюднили його негайно. Явку придумали на рівні 82-95%, а рівень підтримки блоку комуністів і їхніх симпатиків 92-99%. Демократія, сер. Точно те саме, що зараз Росія намагається провернути на тимчасово окупованих територіях України. Херсонщина, Запоріжжя, Донеччина, Луганщина, можливо, навіть Харківщина. Буквально за 2-3 дні до псевдореферендуму оголошується про його проведення, і ще до самого його проведення вже говориться, що десь 80-90% будуть за включення в склад Росії. Скільки часу минуло, а технологія абсолютно та сама. Це сталінська стара технологія загарбання територій. Вона жодної легітимації не дає. І працює тільки на внутрішнього споживача. На тих, хто живе тоді в Радянському Союзі, зараз в Росії, і може вірити в таку абсолютну туфту, яку їм впарює свій уряд. Далі. Минуло 6 днів після виборів, і вже одразу збираються парламенти, які називаються, звичайно ж, народними. Народний уряд, народні парламенти. Одразу перше, що вони роблять в Литві, Латвії та Естонії, це ухвалюють рішення про перетворення незалежних держав на радянські республіки і звертаються із проханням до Москви прийняти їх до себе. 3 серпня 1940 року приймають Литовську Радянську Соціалістичну Республіку, 5 серпня – Латвійську, 6 серпня – Естонську. Одразу після цього народні парламенти перетворюються на Верховні Ради відповідних республік, і уже 25 серпня всі вони в один і той самий день, абсолютно синхронно, ухвалюють конституції своїх республік, списані із загальнорадянської конституції. Отже, від початку повномасштабної окупації, нагадаю, це була середина червня, до повної анексії і інкорпорації в Радянський Союз минуло всього-навсього якихось 2 місяці. Тут необхідно додати, що паралельно із подіями в
країнах Балтії Радянський Союз реалізовував свій договорняк із Сталіним на іншому напрямку, на південно-західному, із Румунією. 28 червня там було пред'явлено ультиматум і введено війська на територію Румунії, внаслідок чого анексовано Бессарабію та північ Буковини. Докладно про це на нашому каналі є відео, рекомендую його переглянути. До речі, ми також розвиватимемо цю тему і зробимо дуже скоро випуск про участь Румунії в Другій світовій війні. Шановні глядачі, хочу вам нагадати, що історія без міфів має власний мерч. Це футболки, худі і торби із гаслом нашого каналу «Хай квітне український YouTube». Буквально цими днями ми отримали нову партію футболок, дослухалися до ваших зауважень, змінили виробника і тепер після прання футболки не сідають, а гасло каналу нанесено тепер не тільки спереду, а і всередині футболки. Для замовлення пишіть в дірект нашого інстаграму або робіть замовлення в телеграм-каналі «Історії без міфів». Всі посилання є в описі цього відео. От що важливо, друзі. По-перше, анексувавши країни Балтії, Радянський Союз включив їхні збройні сили, зрозуміло також і всю військову техніку, яка була, до складу Червоної армії, посиливши таким чином її потенціал. Було утворено Прибалтійський військовий округ. Потім Прибалтійський особливий військовий округ, він так називався, і, звісно, брав участь на початку німецького вторгнення, активну участь в бойових діях. Але, крім того, в абсолютно односторонньому порядку, абсолютно безпардонно, Радянський Союз анулював всі економічні договори Литви, Латвії, Естонії з Німеччиною, які вони мали. Звісно, що німці були не в захваті від того. Ріббентроп, він назвав саме це однією з тих численних причин, які спонукали Гітлера остаточно зробити вибір на користь нападу на Радянський Союз найближчим часом. В листопаді 1940 року Молотов приїхав у Берлін, де тусувався з найвищими керівниками Третього Райху, з тим же Герінгом, Гіммлером, Ріббентропом і, звичайно ж, з Гітлером. І Гітлер був, до речі, дуже незадоволений радянською анексією країн Балтії. Ось що Гітлер спитав у Молотова. Гаразд, українців у Білорусі ви об'єднуєте. Гаразд, молдован, це ще можна пояснити. Але як ви поясните всьому світу Балтію? Я йому сказав, пояснимо. Я виконував дуже твердий курс. Литві, Латвії та Естонії подітися було нікуди, а нам була потрібна Балтія. Ще один важливий момент. Пам'ятаєте, ми сьогодні говорили вже про Вилкавишський або Сувалкський виступ в південно-західній частині Литви, який мав належати Німеччині. Радянський Союз окупував Литву повністю разом із цим виступом і, звичайно ж, не хотів ділитися з німцями територією. В результаті переговорів 10 січня 1941 року було підписано окремий договір про радянсько-німецький кордон, і німці відмовились від цієї території в обмін на гроші. Радянський Союз заплатив нацистам за це $7,5 мільйонів золотом. На сучасні гроші з урахуванням інфляції за 81 уже рік це майже $160 мільйонів Сполучених Штатів Америки. Сума немаленька. Також ця угода передбачала, що етнічні німці із країн Балтії будуть переселені в Німеччину. Що цікаво, відбувалося це уже через місяць після того, як Гітлер ухвалив план Барбаросса, тобто Гітлер уже точно знав, що він почне війну проти Радянського Союзу, і спочатку вона планувалася на 15 травня 1941 року, але в січні він іще підписував договори з Кремлем і робив вигляд, що це всерйоз і надовго. Щойно захопивши 3 держави, Радянський Союз почав нарізати їхні кордони і між ними межі на власний розсуд.
Листопад 1940 року. Зі складу Білоруської Радянської Соціалістичної Республіки до Литви передали частину території, площа 2627 квадратних кілометрів, із переважно литовським населенням. Уже згодом, після того, як ці терени будуть очищені від німецьких окупантів і прийде друга радянська окупація, в 1944-1945 роках частину Латвії та Естонії, частину території Латвії передали Росії та Естонії. В листопаді 44-го частину Естонії теж передали до складу радянської Росії, так що місто Нарва стало прикордонним містом. Уже після війни, в часи Хрущова, в 57-му провели ще один невеликий обмін територіями між Росією та Естонією. Ось так формувалися кордони, і саме вони зараз є міждержавними кордонами між Російською Федерацією, Литвою, Латвією та Естонією. Вони нарізані радянською владою на власний розсуд, і все це є дійсно джерелом суперечок, конфліктів і серйозних проблем. По суті, ми знаємо так, з історії, що з кожною республікою майже Радянський Союз так чинив. Змінював кордони, нарізав їх, переселяв жителів з одного краю в інший, з однієї республіки в іншу. Все це довелося розгрібати після розпаду СРСР. Частково навіть ще в часи Радянського Союзу, коли виникали міжетнічні конфлікти, численні заворушення, проблеми. Але в тому числі це зачепило і долю країн Балтії. Що відбувається в оцей от рік з літа 40-го до літа 41-го? Звичайно, так звана совєтізація. Тобто, в першу чергу, націоналізація банків, всієї великої промисловості, транспорту, землі, конфіскація великих земельних володінь і розподіл частково на користь найбідніших безземельних чи малоземельних селян. Єдине, що не встигли зробити, це провести масову колективізацію в Литві, Латвії та Естонії. Також почали промислове будівництво, але треба сказати, що Балтійські країни, вони були радянізовані чи совєтізовані дуже швидко, в дуже жорсткий насильницький спосіб, тому що населення їх сприймалося однозначно як дуже нелояльне, таке, яке потрібно просто упокорити жорсткими централізованими заходами. В першу чергу під удар потрапляла інтелігенція, політики, активісти. Їх заарештовували, репресовували, когось розстрілювали, а когось, це набагато масовіше, просто депортовували, виселяли зі своєї батьківщини у віддалені регіони СРСР. Наймасовіша хвиля депортації відбулася всього за 8 днів до нападу Німеччини. 14 червня 1941 року вночі проведено масові арешти. В Литві заарештовано 6606 осіб, в Естонії 9156, найбільше в Латвії 15424. Частину відправили в табори ГУЛАГ, а частину на спецпоселення – Сибір, Казахстан і Північ. Нині в усіх трьох державах 14 червня День національної жалоби. В пам'ять про ті трагічні події. Також було репресовано політичну еліту. Наприклад, ті, хто не виїхав за кордон, звичайно, ставали жертвами в першу чергу. Президент Литви, як я вже казав, Антанас Сметона, зумів виїхати. А от латвійський лідер Карліс Улманіс був одразу заарештований і через 2 роки, вже в 42-му, помер в тюремній лікарні міста Красноводськ. Це зараз Туркменбаши в Туркменістані. Президент Естонії Константин Пяц так само був одразу заарештований, ув'язнений, і помер він аж у 1956 році в психіатричній лікарні поблизу міста Калінін, сучасна Твер. Зрозуміло, що такі репресивні заходи тільки ще більше розлютили населення Литви, Латвії та Естонії. Воно здебільшого залишалося вкрай нелояльним до сталінського режиму. І цього 1 року окупації їм абсолютно вистачило, щоб зрозуміти, що то за влада.
Тому, коли 22 червня нацистська Німеччина напала на СРСР, і одразу ж німецькі війська зайшли на територію цих Балтійських країн, досить висока була підтримка нацистської окупації. На початкових етапах люди думали, що німці дадуть змогу відновити їхню державність. В Литві взагалі розпочалося масове повстання проти більшовицької влади, його очолив Литовський фронт активістів. В результаті Литва була дуже швидко очищена від комуністів. Повстанці вбивали радянських офіцерів, чиновників, партійців, намагалися встановлювати свою владу в містах і селах. Литовці, які служили в Червоній армії, масово дезертирували, зазвичай зі зброєю в руках. Але сподівання на нацистських окупантів не справдилися. І тут історія дуже близька до нашої історії з організацією українських націоналістів, яка так само в той самий час сподівалася, що, можливо, з допомогою німців вдасться відновити незалежність України. Німці не пішли на відновлення Литви, Латвії та Естонії, вони створили райскомісаріат Остланд. Замість цього окупаційну зону, куди включили не тільки ці три країни, а ще частину Білорусі значну, частину і російських земель. В результаті литовським організаціям тепер уже довелося перейти до підпільної боротьби проти нацистів. Так само, як оунівці перейшли до підпільної боротьби проти німців в Україні. Але водночас досить багато литовців, латвійців та естонців в період німецької окупації служили у Вермахті, у військах СС і в поліції, тому що вважали сталінський режим гіршим злом, ніж нацистський. Чи було визнано у світі окупацію та анексію країн Балтії? Коротка відповідь – частково. Західні демократії, дуже багато з них, не визнавали цей акт. Особливо непохитною була позиція США і Ватикану. В цих державах дипломатичні представництва Балтійських країн існували завжди. І після війни, і до самого відновлення незалежності в 91-му році. Ну і, звісно, після того вони продовжують існувати. Рада Європи і Європейський парламент також ухвалили рішення вважати окупацією період з 40 по 91 рік. Але з іншого боку, слід зважати, що частина країн, які навіть не перебували в так званому соціалістичному таборі і не були під впливом Кремля, по суті визнали анексію, погодилися з цим і розвивали свою співпрацю з Радянським Союзом. Ну, наприклад, Нідерланди, Іспанія в 70-х, 80-х і Швеція, до речі. Швеція, яка після війни навіть депортувала в Радянський Союз кілька сотень колишніх вояків СС із Литви, Латвії та Естонії. Звичайно, в Радянському Союзі на них чекали репресії, табори, розстріли. І в 2011 році Швеція навіть вибачилася офіційно перед цими трьома країнами за те, що видала тоді їхніх співвітчизників тоталітарному режиму. В наші дні країни Балтії однозначно трактують період 40-91 років як незаконну окупацію із подальшою анексією. Свою незалежність зараз вони подають тільки як відновлену, а проголошену ще в 1918 році. На відміну від України, наша держава, я нагадаю, 24 серпня 1991 року ухвалила саме акт проголошення, а не відновлення незалежності України. А далі було ухвалено і закон Верховною Радою про правонаступництво, згідно якого Україна є правонаступницею Радянської України і частково Радянського Союзу. Цей закон зберігає чинність донині. До речі, друзі, а як ви вважаєте, чи варто в Україні змінити законодавство і встановити правонаступництво від Української Народної Республіки, від інших українських державних утворень, адже ми маємо і Західну Українську Народну Республіку, і Карпатську Україну. Чи варто це зробити,
і які підводні камені може мати такий політичний крок? Прошу вас написати свої міркування в коментарях під стрімом, не в чаті зараз, а саме в коментарях під стрімом. Нам дуже цікаво дізнатися вашу думку. А тепер, дорогі друзі, я відповім на ваші запитання із чату. Зенек Квятковський, наш постійний глядач із Польщі, запитує, які були відносини між народами балтійськими і українцями в 20-х, 30-х і 40-х роках. Дуже хороше запитання. Звісно, що якщо йдеться про контакти між визвольними рухами, вони були достатньо тісними і активними. ОУНівці найбільше співпрацювали з Литвою, обмінювалися розвідувальною інформацією. І, як відомо, навіть Євген Коновалець, лідер ОУН, був громадянином Литви в міжвоєнний період. Тому, звичайно, визвольні рухи цих країн підтримали контакти, так само, як потім і ОУН і УПА в 40-х роках. Але, по-перше, в силу географічної віддаленості, адже між нами територія Білорусі, ці контакти не могли бути надто активними чи вирішальними. І в результаті визвольний рух України і визвольний рух в Балтійських країнах, так звані лісові брати, до речі, дуже цікава, велика тема. Дуже сподіваюся, що ми колись окремо її ще розглянемо, бо вона варта окремого випуску. Ці контакти, звісно, не могли бути надто ефективними в ті часи. Віталій Пауліс. Під час німецької окупації в країнах Балтії пройшли єврейські погроми, в яких участь взяли багато литовців, латишів та естонців. Чи можемо ми прокоментувати? Так, на превеликий жаль, є і така сторінка історії, коли місцеве населення певною мірою було дотичне до Голокосту. Але, звичайно, не все, не колективне, а тільки ті, які брали участь у поліції, у військових формуваннях і безпосередньо допомагали здійснювати ці акти Голокосту. В країнах Балтії Голокост був дуже жорстокий. Естонію, до речі, нацисти навіть оголосили «Юденфрай», тобто повністю звільненою в лапках від євреїв. На відміну від інших країн, де вони так і не змогли повністю знищити все єврейське населення. Тому є і така сторінка історії, і це також необхідно вивчати. По суті, в кожній країні були представники місцевого населення під окупацією, які так чи інакше долучались до знищення єврейського населення. Тут ніхто не виняток. Але в жодному разі неправильним буде звинувачувати все населення, тому що в кожній такій самій країні були люди, які рятували життя євреям. Праведники миру, яких називають. Були люди, які ніяк не долучались до цих процесів, тобто і не допомагали, і не брали участь в їхньому винищенні. Тому колективна відповідальність завжди є неправильним кроком. Кожна історія вимагає окремого вивчення, хто саме відповідальний, наскільки відповідальний, скільки було жертв і так далі. Саме справжній король. Чи було б краще для України, якби центральні держави перемогли в Першій світовій війні? Ну, хороше питання, але з царини альтернативної історії. Ми не знаємо, як би це було, але зважаючи на те, що в 1918-му Україна
зробила ставку саме на центральні держави, і зробила цю ставку ще не гетьманська держава Скоропадського, а УНР, Центральної Ради, то, вочевидь, можливо, не так перемога, як збереження цих центральних країн, принаймні ще деякий час, могли б допомогти Україні. Той же Скоропадський, він писав неодноразово, що якби присутність німецьких і австро-угорських військ затрималася ще, бодай на півроку-рік, йому вдалося б посилити свою владу, вдалося б розбудувати державу і почати створювати реальні українські Збройні Сили. От цікавий момент, у 18-му році Скоропадський, він планував провести призов до армії і зібрати близько 310 тисяч особового складу в українське військо. Спочатку планувалося це зробити в листопаді 18-го, потім перенесли на травень 19-го року. Але листопад-грудень 18-го Німеччина програє війну і розвалюється і починає виводити свої війська, режим Скоропадського валиться. Створити армію, як він планував, не вдається. Тому, можливо, уявімо, якби німецькі австро-угорські війська були присутні у нас ще там півроку, рік, може 2-3, очевидно, українська держава була б стабільнішою, більш стійкою до ворожих агресій. Хоча, безумовно, з іншого боку, вона була б змушена обов'язково йти в фарватері німецької політики і бути залежною від Берліна чи Відня. Користувач з ніком Таск запитує, чи визнавали країни Балтії УНР? Так, там були укладені угоди в 1920 році, і Латвія визнала УНР, дійсно. Були досить такі тісні ці відносини, але, знову ж таки, надати реальну таку серйозну підтримку Українській Народній Республіці вони не могли. Тим більше, що особливо Литва мала в той же час конфлікти з Польщею, а УНР в 2020 році була союзником Польщі. Відповідно, що цей фактор дуже сильно їм заважав. Але так, вони визнали УНР і були в переліку цих кількадесят країн, які офіційно визнали Українську Народну Республіку. Глядач з ніком Facebook запитує, можна дізнатися, що у вас є відео на каналі про операцію «Захід» і ще операцію «Вісла». Про операцію «Вісла» у нас є відео, ми його зробили ще в жовтні 2020 року. Про операцію «Захід» плануємо випуск, але в травні цього року ми робили стрім про депортації, які здійснювала Росія і Радянський Союз, і там, зокрема, частково і операція «Захід» розглядалась. Тоді цей стрім ми приурочили до Дня депортації кримсько-татарського народу, він тому вийшов 18 травня цього року. Глядач з ніком Мова. Як балтійцям вдалося вибороти незалежність 20-ті роки? Хороше питання, я чекав, що воно обов'язково має бути. Це дуже складна, насичена тема. Знову ж таки, вона виходить за рамки нашого сьогоднішнього стріму і, сподіваюсь, ми до неї ще звернемось. Якщо в загальних рисах, то країни Балтії, вони з одного боку частково мали підтримку Німеччини. З іншого боку, на їх території діяли білогвардійці. З третього, більшовикам банально тоді не вистачало сил і ресурсів воювати одразу на всіх фронтах. І тому їм так і не вдалося тоді встановити стабільну окупацію над цими територіями, хоча частково їм це вдавалося. І в умовах особливо війни з Польщею в 1920 році, коли більшовики мали реально серйозні проблеми на фронті, у них тоді, плюс ще Врангель на півдні, їм просто не вистачало тоді ресурсів на все і про все. І якраз в 20-му році, в розпал війни з поляками і з Врангелем, влітку вони підписують договори з цими державами, визнають їхню незалежність. Таким чином, мавши можливість для себе звільнити принаймні один фронт. Але, як бачимо, в Кремлі це все сприймало як тимчасові кроки до того часу, поки вони не посиляться і не матимуть можливість відвоювати, як то кажуть, те, що вони хотіли загарбати.
Дочекавшись 39-40 років, Кремль втілив в життя в свої наміри. Ганна Конюшок запитує, українці були в складі Червоної армії. Чи несемо ми відповідальність за окупацію країн Балтії? Так, треба визнати, що українці були в складі Червоної армії і українці були в складі тих військ, які окуповували країни Балтії. Так само, як українці масово брали участь у війні проти Фінляндії, в зимовій війні. Чи варто за це покладати на Україну якусь відповідальність? Україна тоді була в складі Радянського Союзу. Як держава відповідальність несе СРСР і Російська Федерація, яка є спадкоємцем Радянського Союзу в повній мірі, офіційно, як вони це заявили. В будь-якій імперії всі поневолені народи завжди змушені воювати за інтереси цієї імперії. Це доля поневолених народів. Ось чому, і зокрема, в жодному разі не можна лягати під імперію і потрібно завжди боротися за свою незалежність. Бо інакше вас будуть використовувати для окупації інших народів. Розділяй і володарюй, підкорюй одних іншими і керуй над усіма. Це принципи кожної імперії. Олександр Мельничук. Чи був якийсь шанс у країн Балтії на успіх, якби вони чинили спільний спротив окупації, наприклад, за допомогою міжнародної підтримки? Частково на це питання я вже відповів у стрімі, де назвав 5 причин того, чому країни Балтії не могли виграти війну проти Радянського Союзу. Скоріш за все, шансів у них не було. Крім того, що ресурсів власних не вистачало і сили були неспівмірні, міжнародної підтримки вони отримати ніякої не могли. Радянський Союз максимально скористався вигідною для себе ситуацією. Британія і Франція не можуть надати жодної допомоги. Франція просто вже розгромлена і лежить, як то кажуть, на лопатках. Німці повністю втягнуті в війну на Західному фронті. Тому вони не можуть країнам Балтії надати якоїсь допомоги, а головне і не хочуть. Бо вони в той самий момент ще дуже зацікавлені в союзницьких відносинах із СРСР. Фінляндія, яка могла би, в принципі, підтримати ці країни, знову ж таки, вона щойно вийшла з війни однієї, з зимової війни, втратила частину територій і не хотіла, звичайно, одразу встрявати в нову війну проти СРСР, не маючи сильних союзників. Фінляндія на це наважилась тільки коли пішла на зближення з нацистською Німеччиною, і Німеччина вирішила напасти на СРСР. Тоді і Фінляндія вирішила відвоювати втрачені території. А тоді, влітку 40-го, Фінляндія не збиралася напряму підтримувати Литву, Латвію та Естонію. Тому трагічно для них, але вони опинилися сам на сам із потужним агресором. І чекати підтримки було ні звідки, просто-напросто. Таск запитує, наскільки реалістичним видається проєкт об'єднання Литовської РСР і Білоруської РСР станом на 40-й рік? Станом на 40-й уже мало реалістичним, тому що Литва більше 2 десятиліть проіснувала як незалежна держава, і Радянський Союз саме її на таких засадах і анексовував, як окрему незалежну республіку. Це вже було не потрібно Радянському Союзу, і в самій Литві та й Білорусі особливо потужних сил, які б виступали за об'єднання із Литвою, уже на той час не було. Шура запитує, яких авторів ви можете порекомендувати для вивчення нашої історії?
Дякую, хороше запитання. Я часто в стрімах рекомендую наших істориків і часто запитують про це. Можу ще раз і ще не раз їх порекомендувати. От сьогодні, наприклад, я рекомендую книгу Андрія Галушки Єгора Брайляна «Змова диктаторів». Якраз про цей період 1939-41 років. Також книга сьогодні згадувалася Владислава Гриневича «Червоний імперіалізм». Дуже хороші книги по нашій історії. Це історичний атлас Терра Україніка, де історичні мапи із описом подій від давнини до сьогодення. Дуже хороші книги видаються Інститутом історії України Національної академії наук України. Знову ж таки, можна зайти на їхній сайт Інституту історії, і там просто в електронці викладаються монографії, статті з усіх питань історії нашої країни, які можуть вас зацікавити. Хороший автор Сергій Плохій. Його книжка «Брама Європи» така загальна, оглядова, але дає уявлення про нашу історію. Наталія Яковенко, Наталя Старченко, Олексій Сокирко. Це автори більше по історії середньовіччя, раннього нового часу і козацької доби. По ХХ століттю Іван Патриляк про український визвольний рух, Микола Боровик. Це книги, які теж можу порекомендувати, особливо монографію Івана Патриляка, Івана Казимировича, який у нас, до речі, вже в 6 чи 7 відео був в гостях, розповідав про дуже багато актуальних тем. Книга називається «Перемога або смерть». Український визвольний рух з 39 по 60 роки. Це от література, яку варто дійсно почитати. А чисто з довідковою такою метою є енциклопедія історії України. 10 томів, де від А до Я, статті по алфавіту, плюс зараз регулярно видаються нові додаткові томи, де виходять статті, які не увійшли в ці 10 томів. Тому вони, до речі, також всі томи вже викладені на сайті Інституту історії України в електронному форматі, в PDF-ці. Будь ласка, заходьте, читайте, або хто хоче, може придбати живу книгу. Савлук. Чому не вдалося перший раз Фінляндію? Я так розумію, завоювати Фінляндію в 39-40 роках. Через якраз таки дуже сильний збройний опір. Через те, що фінське суспільство було, ну, по суті, майже повністю монолітне. Це для нас приклад, це зразок, як потрібно робити. Зрадників, які б співпрацювали з більшовиками, йшли на знищення власної держави, на повне колаборантство, було мінімум в Фінляндії. Ця країна чинила шалений опір, маючи значно менші сили, але завдала настільки тяжких втрат, що Радянський Союз вирішив задовольнитися малим. Тобто загарбати частину території, в принципі, яку він і хотів перед війною загарбати, але був план максимум. Це вся Фінляндія. Тобто план максимум не вдався, вдався план мінімум. Але ціна була дуже висока. Плюс, не тільки це. Як я вже казав сьогодні, це природно-кліматичні умови, це зима. Дуже було тяжко воювати в зимніх умовах. Плюс моральний дух, дисципліна радянських військ була низькою. Ну і ще один фактор, я думаю, варто на нього зважати, що Радянський Союз готувався до більш активної війни в Європі, йому потрібні були ресурси, техніка, сили, і не слід було аж надто багато вкладатися у війну з Фінляндією, тоді як він планував війну проти Заходу Європи. Тому, знову ж таки, задовольнилися малим, а фінам вдалося такою ціною відстояти свою незалежність. Повоєнний період Фінляндія, як відомо, не вступала в НАТО, залишаючись таким, як і Швеція, до речі, залишаючись таким буфером, можна сказати, між комуністичним, соціалістичним блоком і демократичним західним світом. Але форма держави, її устрій, політичний режим був цілком демократичний, капіталістичний, і країна вистояла.
Але при цьому досить таки тісні економічні відносини підтримували і з Радянським Союзом теж. Діма Паламарчук запитує, чи могли Литва, Латвія та Естонія об'єднатися в одну державу? Очевидно, що ні. Судячи з усього, між ними існували досить такі серйозні розбіжності. Політичні еліти мали свої амбіції, особливо більш тісним був контакт між Латвією та Естонією. Литва завжди була якось трошки так окремо від них, і досвід Балтійської антанти міжвоєнного часу показав, що ці країни не змогли серйозно інтегруватися, налагодити військову співпрацю, економічну. Вони були дуже далекі від цього. Тому в міжвоєнний період точно ні. Підгорецький запитує, чи УНР могла вистояти за умовами Литви, Латвії, Естонії, хоча б і зі зменшеними територіями, які б мали скластися обставини для збереження незалежності хоча б до 40-х років. Питання, як то кажуть, знову ж таки, із сфери альтернативної історії. Якщо цього не сталося, очевидно, що цього статись не могло. Для того, щоб Україна тогочасно збереглася, треба було сукупність дуже багатьох факторів. Це сформованість нації, литовці, латвійці, естонці, фіни, вони мали вже цілком свою сформовану політичну націю. Українці на початку ХХ століття її ще не мали, вона була на стадії формування. І ми це розглядали в попередньому стрімі до Дня Незалежності. Стрім про епохи української державності, там докладно проаналізовано це питання. Потрібно було, звичайно, мати достатньо потужну армію і безперебійне постачання цієї армії. УНР цього не мало. І не потрібно було мати, бодай одного сильного противника, а не багатьох одразу. УНР опинилася в занадто тяжкому становищі, бо з одного боку ворог більшовики, з іншого ще й білогвардійці, обидва вороги, хоч і там є росіяни, і там. І ще Польща. Був такий от шанс, єдиний, в якому можна уявити сценарій, про який ви написали, це 20-й рік. Україна збережена, але в значно урізаному, меншому варіанті. Це 20-й рік, коли з допомогою Польщі УНР вдається вибороти собі якусь територію. Тому що Польща, захід України не хотіла віддавати УНР в жодному разі. Поляки мали власні імперські агресивні плани. Вони вже загарбали Галичину і Волинь, і вони мали плани загарбати території і до Дніпра навіть. Але вагалися, чи залишити їх під таку УНР залежну від Польщі, чи просто їх загарбати і відновити кордони Речі Посполитої 1772 року, як вони мріяли. Теоретично можна було уявити таку от УНР, але хід цієї війни засвідчив, що Червона армія загарбала ці території. Червона армія дійшла взагалі до Варшави, і полякам з великими труднощами, з допомогою українців і з допомогою країн Антанти вдалося тоді власну незалежність врятувати і зберегти. Бо під загрозою була навіть польська незалежність в 20-му році. Коли поляки це усвідомили і побачили, що, як то кажуть, слава Богу, що ми бодай самі врятувались, вони відмовились підтримувати УНР. Тому УНР була приречена, фактично. Ольга Монморансі. Що ви думаєте про книгу з історії України Ореста Субтельного? Що я думаю? Я думаю, що це була дуже хороша книга на початок 90-х, коли не було взагалі книг і підручників з історії України. То був такий період, знаєте, коли масово видавали репринти. Репринти, бо просто не вистачало видань. І навіть книги Грушевського, там, Аркаса видавали для того, аби заповнити оцей пробіл у знаннях. І Субтельний тоді був якраз дуже популярний, дуже
хороший. Але час іде, наука рухається, потрібні нові автори, більш докладні, більш об'єктивні, можливо, в чомусь. Тому субтельний зараз може використовуватися, але тільки як одна з книг і точно не як панацея від усіх проблем. Ель Травієза запитує, чи знайомі з книгами Геннадія Казакевича. Так. Хороший дуже історик і був викладачем у мене в університеті. В планах запросити його до нас в гості, записати програму, може і кілька програм за його участі. Юрій Кузін, теж наш постійний глядач, запитує, наскільки окупація Вільнюса Польщею вплинула на цю всю історію? Чи це просто подія, яка мало на що вплинула? Дуже серйозно вплинула, тому що весь міжвоєнний період це було місто під Польщею. Воно активно заселялось поляками. Литовці там взагалі становили меншість населення, подібно до того, як, скажімо, українці у Львові в той же самий час. Але після війни, після всіх цих процесів, коли обміни населенням, депортації, винищення, то Вільнюс фактично поляків звідти вигнали, виселили, когось вбили під час окупації, і повоєнний період Вільнюс стає литовським містом, так само, як і весь цей край. Так, друзі, і питання. Олександр Мушта. Яким чином росіяни не змогли повністю поглинути країни Балтії, вони змогли швидко, коли стала змога, вийти з СРСР? Ці країни, тут головне те, що вони мали понад 20 років незалежного періоду. На жаль, на відміну від України. Ми не мали такого досвіду. Якби Україна, бодай 20 років міжвоєнний час була незалежною державою, очевидно, що вся наша історія пішла би іншим шляхом. В цих країнах суспільства були соціуми абсолютно сформовані в тому сенсі, що для них власна незалежність була високою цінністю. По-друге, проводити політику зросійщення там було значно складніше, ніж в Україні чи там, скажімо, Білорусі. Мови абсолютно інші. І зовсім складні для вивчення достатньо. Так, там було теж зросійщення, але воно мало менші масштаби, ніж в Україні, Білорусі чи навіть, там, скажімо, в Молдові. І як наслідок, завжди ці країни, вони були чимось таким особливим і окремим в межах Радянського Союзу. Їх називали в повоєнний час вітриною Радянського Союзу. І врешті-решт вони активно боролися за незалежність, ті ж повстанські загони, ті ж потім дисиденти, шістдесятники. Так само активно, як у нас, в чомусь, можливо, навіть ще активніше. Тому, дійсно, вони в 91-му здобули свою незалежність. І що дуже важливо, ці країни одразу зробили вибір на користь євроатлантичної інтеграції. Таким чином, вони дуже серйозно убезпечили себе, як ми зараз бачимо. Те, чого не зробила Україна в 90-ті, нульові. Вони зробили, вступивши одразу в НАТО, потім в Європейський Союз. В результаті тепер Росія може скільки завгодно кричати, волати, щось там тиснути, намагатися, але вони в НАТО. І є договір про колективну безпеку, в випадку чого їх мають захищати, в випадку нападу, аж навіть із застосуванням ядерної зброї. А Україна, на жаль, частково не усвідомлювала, частково не хотіла, частково була розділена, частково росіяни впливали, частково своя п'ята колона на всі ці процеси. І, як то кажуть, зараз маємо повномасштабну агресію Росії. Але, дорогі друзі, зараз час, коли ми зобов'язані бути єдиними, як ніколи. Підтримувати одне одного, допомагати і обов'язково підтримувати наші Збройні Сили. Тому, друзі, я дуже вас прошу, закликаю,
В жодному разі не піддавайтеся на негатив, не зневірюйтесь. Вірте в Україну, вірте в наших захисників, але не тільки вірте, а й допомагайте їм і робіть все заради перемоги України. Все в наших руках. Ми маємо бути єдині, сильні, і обов'язково тоді успіх буде за нами. Шановні глядачі, дякую вам за увагу. Побачимося в наступних випусках. Слава Україні!